vedere. Улюблені студенти, викладачі, батьки, я вітаю усіх вас сьогодні із Днем знань цього славетного вишу. Зробивши крок, приміщення цього університету, ви зробили крок в майбутнє нашої освіти і в майбутнє нашої України. Бо ви обрали свій найкращий український вуз. Я дякую вам, як і багатьом першокурсникам, які сьогодні навчаються в Україні, що ви обираєте свої українські виші. Ви не спокушаєтеся, і тим є великі, на безкоштовні польські вузи, на дорогі англійські вузи. Ви є справжніми патріотами своєї української науки. Свій до свого по своє. Колись такий був девіз українців. Він актуальний і сьогодні. Ніхто не підтримає українську науку, як її не підтримає український професор, український студент. Честь вам і хвала за те, що ви тут, в Україні, не просто отримуєте знання, а бачите своє майбутнє. Всюди добре, але вдома найкраще. Нема ніде краще, чим в Україні. Це свідчить життя, це можна відчути, подорожуючи по всьому світу. Тому я сьогодні закликаю на всіх вас, найкращих студентів, першокурсників, закликаю Боже благословення і бажаю вам успіху у навчанні, успіху в особистому житті. І хай милосердний Господь не просто дасть нам мир, а в першу чергу хай дасть нам перемогу над агресором і дасть нам перемогу над своїми немочами. Сильна людина – це та людина, яка може перемогти самого себе. Тому Бог вам на поміч в трудах, на славу нашої української науки і на славу вашої альма-матері, яку ви сьогодні обрали. Добру дорогу і ангела усім хранителя. Слава Україні! Героям слава!